Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами увірвемося до справжнього життя зірок. Візьмемо під свій контроль цілий музикальний гурт, і завдяки різнокольоровим олівцям, драфту карт та вірному розподіленню отриманих ресурсів, повинні не тільки зібрати повноцінний зіграний гурт, а й відправитися у тур по містам, щоб стати дійсно мегапопулярними. І все це ми зможемо зробити у грі Draft and Write Records, яка невдовзі буде локалізована видавництвом Ігромах. Хочу попередити, що в мене на огляді не фінальна версія гри, а прототип. Тому є варіанти, що щось ще буде трохи змінено у фінальній версії гри. Тож, Draft and Write Records розрахована від 1 до 6 гравців, і під час партії, як я вже сказав, ми будемо драфтити карти і замальовувати відповідні комірки у зонах до вибраних карт, часом отримуючи каскадні активації. І все це для заробітку найбільшої кількості очок, не в останню чергу завдяки виконанню цілей. Тож, давайте подивимось на таке собі нове віяння у жанрі ігор Paper and Pencil із драфтом карт. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свій планшет гурту. Саме на ньому і буде відбуватись гра для кожного гравця. І перше, що необхідно зробити, звісно, відразу вписати назву свого гурту. В мене це гурт B. На центрі стола необхідно викласти 4 карти цілі, а також роздати кожному гравцю ще по 2 цілі, з яких кожен з гравців повинен обрати лише одну, а іншу скинути. Наприклад, зараз я залишив собі ось таку ціль, і щоб отримати 10 переможних очок, мені потрібно мати 3 закреслених комірки у секції розкладу, які мають запис у студії, тобто ось такі комірки. Далі формується колода в залежності від кількості гравців, усі карти перемішуються і кожен гравець отримує по 5 карт на стартову руку. І все, можна починати гру. Кожен раунд складається із 2 фаз – фази тижня і фази вихідних. У фазу тижня гравці одночасно обирають одну карту з руки, відкривають її і виконують дію, що там зазначена. І потім передають позосталі карти наступному гравцю і отримують карти від попереднього. Чому я кажу саме так? Тому що напрямок руху кожного раунду буде змінюватись. Після того, як кожен гравців розіграв по 4 карти та закреслив необхідні комірки на планшеті, фаза тижня закінчується і гравці переходять у фазу вихідних, де їм потрібно перевірити виконання властивостей усіх карт цілей та отримати наявні переможні очки. Тож, саме так і йде гра. Проте, я пропоную сьогодні розглянути гру у соло, показавши вам, як саме відбувається перебіг гри у такому варіанті. Хоча у соло-режимі є деякі зміни у правилах. Ну, по-перше, в нас не буде персональних цілей, а буде тільки 4 загальні. А до того ж, на початку раунду ми набираємо собі на руку 2 карти, і вже із цих 2 карт ми повинні обрати одну і розіграти її. Отже, усі карти в колоді відповідають діям, які можна виконати в одній із зон на планшеті. Ось такі жовті карти дають нам змогу закреслювати комірки у зоні розкладу. Наприклад, ми можемо зараз, розігравши цю карту, закреслити ось такий символ. Ми обираємо будь-який символ у цій зоні, наприклад, ось цей, і закреслюємо його. Також є ось такі карти, які мають відразу 2 комірки, 2 символи. Ми повинні обрати один із цих 2 символів, а після закреслити його. Наприклад, запис у студії. Ось тут. Коли ми закреслимо усі комірки в одній із ліній або по діагоналі, ми отримуємо ті бонуси, які зазначаються по сторонам закресленої лінії. Тобто, якщо ми закреслимо ось ці 2 комірки, ми можемо отримати можливість закреслити одну комірку у зоні гармонії, а також отримати 1 долар. Також у нас є спеціальні карти, які ми можемо використовувати, щоб замальовувати комірки в ось цій секції гурту. Звісно, що вони в нас поділяються на 4 типи. В нас є солісти, яких можна записувати тільки в ось цю комірку. Також є в нас музиканти, які записуються в ось ці 4 комірки. Видавнича команда в ось ці комірки, а також працівники сцени. Розігравши карту гурту, ми повинні обрати будь-яку вільну комірку у підхожій секції. Наприклад, це в нас секція музикантів. Це має бути вільна комірка, по-перше, а по-друге, на ній не повинно бути символа грошей. Тобто, або він повинен бути закреслений,
або його взагалі не має бути. Щоб закреслити цей символ, ми маємо десь отримати гроші. Наприклад, якщо ми закреслимо ось ці 4 позначки у секції розкладу, тоді ми отримуємо бонус. А саме, одні гроші, які ми витратимо, щоб закреслити цю позначку. На наших картах гурту в центрі, ось тут на пластинці, вказується цифра. Це кількість очок, які принесе цей персонаж до нашого гурту. Тобто це її одиниця. І ми можемо записати її, наприклад, ось сюди. Один. А далі ще є ось ці 4 позначки. Їх ми повинні відмітити в ось ці кружки кольоровими олівцями. Ось таким чином. Коли в майбутньому ми розіграємо іншу карту гурту, ми також можемо її записати. Наприклад, цю карту ми записуємо в ось цю комірку. 4. І позначаємо усі інші символи. А після цього, якщо трапляється таким чином, що наші символи мають однаковий колір і з'єднані лінією, тоді ми отримуємо гармонію. І цю гармонію ми повинні відразу відмітити в ось цій зоні. В нас є синя гармонія, тому ми повинні відмітити одну із комірок у синій зоні. Ми можемо обрати як порожню комірку, просто відмітивши цю зону, або обрати якусь комірку, на якій є додатковий бонус. Наприклад, ось ця комірка дає нам змогу відразу після цього, як ми закреслили її, закреслити ще одну будь-яку комірку у зоні розкладу. І, наприклад, це буде ось ця комірка. Ми її закреслюємо і тепер ми отримуємо два бонуси. А саме, закреслити ще один символ у зоні гармонії, а також одні гроші. І, наприклад, гроші зараз ми витратимо, щоб відкрити ось цю комірку, як я вам вже казав. А ось цей символ, бонус, ми витрачаємо, щоб закрити ось цю синю комірку. І вона дає нам змогу отримати випуск платівки. В нас є ось така зона, де ми випускаємо наші сингли. Це верхня лінія і платівки, це нижня лінія. Ми отримали сингл, тому ми закреслюємо ось цю комірку і отримуємо ще одну позначку грошей. Звісно, що ми можемо використати ці гроші, щоб відкрити нову комірку у зоні гурту. Проте ми можемо використати ці гроші, щоб відкрити одну із доріжок, які є у нас у зоні турне. Для чого це потрібно? Щоб заробити додаткові переможні очки, а також виконати деякі цілі. Наприклад, ми зараз закреслюємо ось цю комірку. Проте у колоді у нас немає жодної карти, яка б дозволила нам переміщуватись ось цим треком. Але це можна робити завдяки деяким бонусам, які є у нас на планшеті. Наприклад, ось такі символи, які ми можемо заробити у зоні розкладу. Або закрити ось такі комірки, які є у нас у зоні гармонії. Або, розігравши карту активів, ми також можемо закреслювати комірки в ось цій зоні. Якщо в нас є ось така карта з двома символами, ми обираємо один із них. Ну і, наприклад, ми закреслюємо зараз ось цей символ. Якщо в майбутньому ми зможемо закреслити інший символ, то тоді ми отримуємо бонус, який зазначається між ними, а саме переміщення на одну поділку на нашому треку турне. Це відбувається дуже просто. Ми починаємо ось звідси, з нашого гаражу. Далі ми просто обираємо будь-яку комірку і ставимо там птичку. І якщо таким чином ми закреслюємо якийсь бонус, наприклад, ось таким чином ми закреслюємо випуск платівки, тому ми відразу переміщуємося ось сюди і закреслюємо наступну комірку на цьому треку. Також, що стосується бонусів, у нас є ось такі фіолетові комірки. Це множники. Їх можна отримати у нас у зоні активів або, наприклад, у зоні розкладу, коли ми закриваємо ось цю діагональ. Коли ми отримуємо цей бонус, ми відразу відмічаємо це ось тут у комірці, замальовуючи цей символ. Наприклад, ми зараз отримували X3. У будь-який наступний хід, коли ми будемо розігрувати будь-яку карту до нашого гурту, наприклад, зараз ми розігруємо солиста, тоді ми можемо використати цей множник, щоб збільшити цифру переможних очок, які приносить цей музикант. Тобто зараз ми використовуємо X3, і він вже приносить не 4, а 12 очок, які ми і записуємо ось сюди. 12. Далі позначаємо усі символи. І отримуємо
синю гармонію, яку ми відмічаємо на нашому треку гармонії. Проте, звісно, бувають такі ситуації, коли ви узяли дві карти, а вони не підходять вам, або ви просто не можете їх замалювати, або вам не хочеться це робити. Тому ви можете спробувати удачу і узяти ще одну карту із колоди. Тоді, якщо після цього у вас є комбінація, дві карти, які відносяться до однієї зони, а інша карта до іншої зони, тоді ви повинні використати саме цю карту. І наразі в нас є така карта, і вона відноситься до найгіршої зони, а саме втрапити у скандал. Коли вам необхідно розіграти ось таку карту, а ви повинні закреслити комірку в ось цій зоні. І закреслюючи її, ви отримуєте негативні переможні очки, тобто ви будете віднімати ці очки наприкінці гри. Проте є і позитивний момент, коли ви закреслюєте другу комірку, то ви отримуєте додатково ще й символ грошей, який ви відразу можете використати, наприклад, як у зоні нашого гурту, так і, наприклад, у турне. І якраз маючи ось таку комбінацію, коли ці дві карти відносяться до однієї зони, ви просто повинні розіграти цю карту і закреслити собі одну із комірок. Звісно, що бувають і такі ситуації, що ви не можете використати жодну із своїх карт, що є на руці, щоб писати її в якусь комірку. Тоді ви повинні скинути все одно будь-яку карту, а після закреслити наступну комірку в ось цій зоні від'ємних переможних очок. Якщо під час фази ходу ви берете собі третю карту і розігруєте будь-яку карту, наприклад, цього музиканта, записуючи його переможні очки у будь-яку комірку, то наприкінці цього ходу ви також можете обрати будь-яку ціль, і якщо ви виконуєте її умови, ви можете записати її переможні очки до відповідної секції. Наприклад, у нас є ось така ціль, яка дає нам змогу отримати 8 переможних очок, гроші, а також одну гармонію, якщо ми відвідали ось це місце. І так ми його відвідали, і ми можемо виконати ось цю місію. Або, наприклад, у своєму гурті мати будь-якого члена видавничої команди, у якого кількість переможних очок дорівнює 5 або більше. Так у нас є, і ми можемо отримати бонуси. І, наприклад, це 3 переможних очка, а також випустити сингл і отримати одну гармонію. Коли гравець виконує ціль, він відразу записує кількість переможних очок у цю комірку. Якщо б ми грали у більшій кількості гравців, то тоді кожен гравець, який виконав умови цієї цілі у цьому раунді, кожен з них отримує стільки переможних очок, а також ці зазначені бонуси, а саме одні гроші, а також одну гармонію. Проте тільки у соло-грі, якщо ви виконуєте ціль, яка знаходиться на першому, другому або третьому місці, так ми виконали на першому, то тоді ви скидуєте ось цю карту, а також ще крайню справа. І зміщуєте усі свої карти вправо. І відкриваєте дві нові. Якщо ж ви виконаєте ціль, яка знаходиться крайньою справа, то ви просто зміщуєте усі цілі на одну і відкриваєте одну нову ціль. При грі від 2 до 6 гравців, коли у гравців залишається лише одна карта на руці, вона відправляється до скиду, і тепер фаза тижня закінчується і починаються вихідні. І гравці можуть виконувати цілі. Спершу перевіряються загальні цілі, а потім персональна ціль гравця. Якщо під час раунду вам вдалося закрити усі комірки у зоні цілей, або усі комірки у зоні невдач, чи закрити усі комірки у зоні гурту, тоді гра завершується наприкінці цього раунду. А у соло-грі також є ще одна умова, якщо ви повинні узяти дві карти, а карт в колоді вже не вистачає для цього, тоді гра також завершується. Але перед підрахунком очок гравці ще повинні відмітити по одній невдачі за кожну незаповнену комірку у секції гурту, якщо такі є. Наприклад, у нас зараз це цілих 5 комірок, тому ми закреслюємо усі ці зони. Ну і все, залишається лише підрахувати переможні очки. Ось ці комірки і відмічають ці очки. Спершу ми рахуємо усі очки, що зазначені у центральних комірках наших членів гурту. Після цього очки, які ми заробили за наші цілі. Очки, які ми можемо отримати за закриті комірки у зоні гармонії. І так, в нас є ось тут 15 очок, а також ще ось тут 10 і тут 10. 35 очок. Додатково гравці отримують переможні очки із зони розкладу. Так, в нас є ось тут 10 переможних очок.
Не забуваємо і про турне. Якщо ми змогли дійти до комірок, на яких є позначка переможних очок, ми також їх отримуємо. 25 переможних очок. А також ми ще повинні отримати переможні очки за нашу секцію релізів. Для цього ми повинні перемножити кількість закреслених комірок у зоні сінглів на кількість закреслених комірок у зоні платівок. 3 на 4 – це 12 переможних очок. І, звісно, відняти ті переможні очки, що в нас зазначені у зоні невдачі. Тобто мінус 20 очок. Гравці рахують свій фінальний результат, ну і звісно той, хто набрав більше за всіх очок і стає найзірковішим гуртом. Ну а у соло треба звіритись із таблицею і визначити свій результат. Для мене очевидним плюсом цієї гри стало те, що усі гравці залучені під час самої партії. Не в останню чергу, це завдяки механіці драфту. Ти не завжди сидиш носом у свій листок і думаєш тільки про себе. У грі Draft & Ride Records ви завжди робите вибір, як для себе, так і для інших гравців. Тому такий підхід мені дуже імпонує. А зовнішня гра виглядає дуже прикольно, навіть не дивлячись на те, що переді мною це прототип. Гарна якість як карт, так і самих планшетів. Непогана комбінаторика за цими комірками, що тобі треба вірно розраховувати витрати грошей, скільки і куди, як саме закривати комірки у гурті, щоб отримати більше бонусів. Та й цілі, вони хоча й мають доволі прості умови, проте вони стосуються різних зон, що дає тобі змогу будь-якому гравцю, байдуже, що він там прокачує, віднайти саме ту ціль, за яку і можна буде заробити очки. Так, головне у грі саме ось ці каскадні активації, що надають бонусів, проте закреслення нових комірок не завжди дає заробити очки гравцю, а частіше дозволяє саме приблизитися до виконання більшої кількості цілей. Тож саме ці цілі і стають головними диригентами у грі. Після самих членів гурту, звісно, тому що завдяки множникам заробити на гурті можна ой як багато. В цілому гра йде доволі жваво і без відвертих провисів, та й у соло доволі цікаво грати, не сильно перенапружуючи свій мозок пошуком єдиного вірного ходу із сотень можливих. Тож, в принципі, для мене це дуже-дуже достойна Draft and Ride гра. Тож, ось така вона гра Draft & Ride Records. А ось чи потрібна вона вам у вашій колекції, вирішувати вже вам самим. І на цьому в мене все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, ну і звісно коментуємо, якщо кому є що сказати. Та й просто у підтримку каналу. Але головне, бережіть себе, все буде Україна. Па-па!